Вітаю, ви дивитесь «Кордон держави». Йому було лише 34 роки. Розквіт життя та кар'єри для чоловіка, котрий обрав професію військового. Його вбила не куля снайпера і не осколок снаряда на Донбасі. Життя Вадима Березенського обірвалося на кордоні з країною-членом Європейського Союзу. За яких обставин загинув офіцер-прикордонник та чому контрабандисти від погроз та підкупу перейшли до фізичних розправ? Про це далі у програмі. На цьому місці, майже у центрі Закарпатського села, у ніч на 15 листопада сталася трагедія. Місцевий житель свідомо і вочевидь без вагань смертельно поранив начальника відділу прикордонної служби «Ділове». Вадим Березенський, якому посмертно присвоєно звання підполковник, прослужив на цій посаді всього кілька днів. Враховуючи обстановку, яка складається по ділянці відділу прикордонної служби «Ділове», туди підбираються тільки офіцери, які мають тільки позитивні характеристики. Тому і підбирали ми даного офіцера підполковника Березенського. Ця ніч для контрабандистів почалась невдало. Кількох порушників з 10 ящиками сигарет перепинили на румунському березі Тиси. Їхній спільник із чималим заробітком утік, але недалеко. Співробітники Держприкордонслужби зупинили його на українському березі. Випадок, де загинув підполковник Березенський, то у правопорушника було виявлено 15 тисяч євро. Під час його біля 15 тисяч євро було у нього виявлено в руках за переміщеного фірму. На порятунок грошей терміново примчав організатор каналу. І коли Березенського не вдалося ані підкупити, ані залякати, злочинець заскочив до машини і натиснув на газ. Потім ганебно утік. Вбивство прикордонника викликало неабиякий суспільний резонанс. На Закарпатті тютюнові контрабандисти на автівці збили прикордонника. Зловмисника, який на авто збив прикордонника і втік, розшукують на Закарпатті. На Закарпатті контрабандисти автомобілем на іноземній реєстрації збили прикордонника. Подія отримала реакцію на найвищому рівні. І ще я особисто подбаю, щоб вбивця офіцера-прикордонника, його поплічники отримали по заслугам. За кілька днів зловмисник знайшовся. Йому світить довічне ув'язнення. Однак це не поверне родині чоловіка, сина та батька. Справу передали не місцевій, а військовій прокуратурі. 17 листопада вказаній особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці без альтернативи внесення застави. Санкція статті 348 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. І хоча досудове слідство триває, уже зараз можна стверджувати, смерть офіцера не була трагічною випадковістю. Вона – наслідок цілої низки проблем, які роками накопичувалися у прикордонні. І якщо не почати вирішувати їх вже сьогодні, жертв контрабандистського свавілля може стати більше. Село, де загинув Вадим Березенський, розташоване у Рахівському районі. Невеличкі будинки туляться до гір. Попід хатами – автомобільна дорога, за нею – Тиса. Протилежний берег – уже Румунія. Тепер Ділове має сумнівну славу. Це одна з найбільш напружених ділянок кордону, де процвітає нелегальний цигарковий бізнес. За прибутковістю він поступається хіба що наркокартелям. Судіть самі, в Україні ящик бренду «Марбле» коштує $260. За кількасот метрів звідси – майже утричі дорожче. В переважній більшості це йде контрафактна продукція без акцизних марок України. Це найдешевші, низької якості цигарки, які переправляються на ту сторону. Цих хлопців тут називають бобрами. На відміну від сухопутних колег, вони йдуть на справу у гідрокостюмах. Відповідно пакують і товар. Пакунки з тютюновими виробами, вони загортають в чорний поліетилен. Беруть по два, можливо, по три, навіть по чотири ящика і переносять до румунської сторони. На тому боці бобрів підстраховують пости дозорних – фішкарів. Часто вони озброєні потужними біноклями та тепловізорами. Увесь процес переправлення від українського двору до румунського може тривати лічені хвилини. Якщо поглянути на сервіс Google карти, побачимо, що подекуди від порогу української хати до найближчого румунського помешкання менше 150 метрів. Ривок і порушник на приватній території, куди правоохоронцям без санкції суду вхід заборонений.
Гадаєте, вбивство прикордонника чи особистий контроль президента за цією справою зупинили контрабандистів? Аж ніяк. Кілька днів після загибелі Вадима Березенського його підлеглих намагався підкупити голова одного із сіл Рахівщини. Представник місцевої влади пропонував $500 США наряду, щоб не перешкоджав переміщенню у Румунію сигарет. Оперативники внутрішньої безпеки Держприкордонслужби зі слідчими СБУ та військової прокуратури затримали порушника. Особі оголошено про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Попередньо встановлено, чиновник тісно контактував із підозрюваним у вбивстві. Утім, це не завадило чоловікові вже за кілька днів вийти під заставу усього у 70 тисяч гривень. 70 тисяч для протиправного елемента – це, скажімо так, він може за один раз ці кошти в два рази собі повернути. Тобто це не є велика для нього сума. Начальник Мукачівського прикордонного загону Павло Шварцман знає, про що говорить. Адже не лише до його підлеглих, а й до нього самого підходили з пропозиціями. Цей емісар з Вінниці подолав неблизький шлях з єдиною метою – допомогти тутешньому криміналітету в організації контрабандного каналу. Одразу звернувся до керівника загону. Мені зателефонували на телефон, запропонували зустрітись. Після цієї зустрічі я, звісно, доповів своєму керівництву, що мав таку розмову з особою, якою раніше не бачив. Ну, там вже далі проводили слідчі дії відносно даної особи. За $5200 офіцеру пропонували забезпечити безперешкодне переправлення тютюну до Угорщини. Я мав віддати вказівку своєму підлеглому персоналу щодо невисловлених прикордонних нарядів на певних напрямках державного кордону. Перемовник прибув представницьким мерседесом. Упевнений у своїй безкарності, він не ховався і не озирався. Дуже впевнена особа, я так розумію, що це неодноразово він вже з якимись пропозиціями надходив не тільки по кордону, тобто особа знає, як себе вести. Тепер вінничанин відповідатиме перед законом. Однак справедливо зазначимо, дехто з прикордонників таки піддається спокусі. Зазвичай прикордонникам пропонують від 30 до 40 доларів за один переміщений пакунок тютюнових виробів. Орієнтовно це 500 пачок цигарет. Для контрактника із зарплатнею 8 тисяч гривень – чимала сума. Та ризикувати роботою і репутацією більшість військових не збирається. Тільки в цьому році нам задокументовано 8 випадків і реалізовано 8 кримінальних проваджень по відмові прикордонників від отримання неправомірного вигляду від саме організатора незаконного переміщення тютюнових виробів. Протягом 2018 року на ділянці Мукачівського загону затримали понад 200 порушників прикордонного законодавства та вилучили майже 1 мільйон пачок сигарет. Кримінальні корпорації понесли чималі збитки, а це дратує. І тоді злочинці переходять від спроб підкупу до більш жорстоких методів. У нас зафіксовано 7 випадків погроз військовослужбовців Мукачівського загону. Всі випадки пов'язані з їхнім службовою діяльністю, протидію протиправної діяльності на кордоні. Неподалік ділового – найбільш високогірна ділянка кордону в Україні. Однак це не зупиняє злочинців, які нахабно наважились викрасти військовослужбовця відділення інспекторів прикордонної служби «Богдан». 8 травня вечором прикордонник, який проходить службу на ВІПС «Богдан», повертався додому і на нього, можна так сказати, напали два громадянина України, які були місцевими жителями села Богдан. Його запхнули до автомобіля і повезли до річки. Окунали в воду і казали йому слова «не лізь туди, куди не потрібно лізти». Після затримання поліцією викрадачів подібні ситуації не повторювалися, та прокльони на адресу охоронців кордону лунають і досі. Стоїть біля забору, може обзивати наряд, посилати, нецензурною лексикою висловлюватись, казати, що ви тут робите, ви тут не потрібні. Підкуп, залякування, шантаж. Контрабандисти вважають себе господарями життя. На жаль, подібні ситуації притаманні не лише Мукачівському загону. До прикладу, цей спалений автомобіль колись належав офіцерові із сусідньої Чопської ділянки. Винних поки що не знайдено. Вогонь встиг пошкодити передню частину автомобіля. На місце події правоохоронці зібрали доказову базу.
Солдат строкової служби Сергій Чуйко щойно завершив лікування у львівському госпіталі Держприкордонслужби. З травмованими ногами на лікарняне ліжко його відправив порушник українсько-білоруського кордону, який направив на правоохоронця свій позашляховик Міцубіші Паджеро. Вони свідомо з'їхали з колії в мою сторону. Вважаю, що це був планомірний наїзд на прикордонника, тому трохи навіть відскакував в сторону. Я думаю, що якби не відскочив в сторону, наверно, трохи покатали на капоті. Загалом у нинішньому році у Держприкордонслужбі офіційно зафіксовано майже два десятки прямих погроз персоналу, і ця цифра постійно зростає. Проте фіксуються лише випадки, де погрози близькі до реалізації, бо чимало прикордонників не зважають на часті словесні випади з боку гострих на язик контрабандистів. Захистити людей від свавілля злочинців – обов'язок прикордонного відомства. Однак часто у нього фактично зв'язані руки, адже сьогодні закон прихильний до правопорушників. З 2012 року скасована кримінальна відповідальність за контрабанду товарів. Залишилась тільки адміністративна відповідальність, що не дає нам можливості на сьогоднішній день переслідувати зазначених осіб на відповідних земельних ділянках, які перебувають у власності відповідних громадян. Тож, переслідуючи контрабандистів, прикордонники не мають права навіть зайти у чужий двір. І зловмисники цим користуються, ховаючись за зачиненими воротами. Максимум, що на них очікує, невеликий штраф і конфіскація товару. А збитки можна компенсувати лише одним успішним переправленням. Грошей вистачить і на життя, і на адвокатів. В 2018 році урядом було надано проєкт закону до Верховної Ради України щодо криміналізації товарної контрабанди. Разом з тим, на сьогодні відповідний закон не прийнятий. Після резонансного злочину найбільш проблемні ділянки кордону посилили додатковими резервами та почали будувати інженерні загородження. По-перше, воно прикриває незначну відстань від дороги населеного пункту до державного кордону, який на цій ділянці проходить по річці Тиса. Він ускладнює рух протиправних елементів. Та як тільки спіральні паркани взялися зводити у діловому, спецтехніку оточили місцеві жительки. Жіночки вважають, що її газа тут зайва. Тут вам теж так поможе. Так вам допомагає. Ну, сили, носі, губи теж. Відповідь на запитання, чи знають вони про причини таких заходів, відверто кажучи, шокувала. Ви знаєте ситуацію, що сталося? Ну, це що? Ну, загинув офіцер. Ну і що? Ну і що? За словами протестувальниць, загородження може бути небезпечним для дітей. І хоча його прокладають на краю крутого річкового схилу, відступати жінки не збиралися. Хто буде відповідати за тих дітей, що тут у школу стоять на установці, та бігають, та зачеплюють? Діточок поблизу помічено не було. Зате неподалік ми побачили ось цей тунель, яким дуже зручно непомітно підносити товар до самісінької води. Навіть дорогу переходити не потрібно. Що ж стосується загороджень, то вони, як переконують прикордонники, законні. Дане загородження, вони сертифіковані в Україні і повністю дозволені до використання на території нашої держави. Зазначимо, що ці споруди є тимчасовими і незабаром будуть замінені парканом, подібним до тих, які встановлюють на кордоні з Росією. Якщо ви гадаєте, що контрабандою промишляють мало не всі мешканці прикордоння, то помиляєтесь. Переважна більшість – звичайні люди. Багато хто їздить на заробітки за кордон, інші займаються сільським господарством, працюють у заповіднику та розвивають зелений туризм. Не всі займаються протиправною діяльністю в прикордонні, і люди не всі втягнуті в цю діяльність. Так, окремі особи займаються цим, але переважна більшість – це законослухняні громадяни. Утім, про своє ставлення до того, що відбувається за парканами їхніх будинків, місцеві не говорять. «У мене хата дерев'яна», – сказав не на камеру один із селян. На жаль, таких як він тут більшість. Загалом у 2018 році офіційно зафіксовано 44 факти протиправного впливу на прикордонників. У тому числі 11 випадків застосування насильства та 9 – пошкодження майна військовослужбовців. Як відомо, саме за мовчазної згоди байдужих відбувається найбільше зло. А питання, скільки ще патріотів України має загинути, аби злочин назвали злочином, залишається відкритим. На сьогодні все. Ви дивилися «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі.